Думаєте, щоб приготувати красивий десерт, потрібно годинами стояти на кухні? А що як я скажу, що сьогодні ми зробимо одразу 4 різні десерти практично із залишків бисквіту, без складного декору, без дорогих інгредієнтів і спеціального обладнання. І виглядатимуть вони так, ніби їх щойно привезли з кондитерської. А ще наприкінці відео я покажу, який із цих 4 трайфлів у мене найчастіше зникає зі святкового столу першим. Привіт! Мене звати Лана. Сьогодні покажу вам один із найпростіших десертів, який може приготувати навіть людина без кондитерського досвіду. Мова піде про трайфли. Традиційно трайфли подають у прозорих склянках шарами. Найчастіше вони складаються з бисквіту або печива, крему, фруктів чи ягід, а також якогось додаткового смакового шару, наприклад, конфіт, джему, карамелі або шоколаду. Саме завдяки цим шарам десерт виглядає настільки ефектно. І це саме те, що нам сьогодні потрібно – гарно, швидко і дуже смачно. Особисто мені трайфли подобаються ще й тим, що вони дозволяють дати друге життя залишкам бисквіту. Бо після приготування тортів у мене часто залишається кілька коржів або невеликі шматочки бисквіту. І замість того, щоб думати, куди їх використати, я просто готую трайфли. До речі, якщо у вас немає готового бисквіту, це зовсім не проблема. Для таких десертів можна використати будь-яке печиво, яке легко перетворити на крихту. Результат теж буде чудовим. Сьогодні я покажу 4 свої улюблені поєднання, і кожне з них має свій характер. Ось наші головні герої. Шпинатний бисквіт. Яскравий, зелений і дуже незвичний. Горіховий бисквіт. Ароматний, насичений і затишний. Червоний оксамит. Святковий та ефектний. І класичний шоколадний бисквіт із темного жирного какао. До речі, напишіть у коментарях прямо зараз, який із цих 4 кольорів виглядає найапетитніше – зелений, червоний, шоколадний чи горіховий. Цікаво буде порівняти ваші відповіді і дізнатись, який колір найпопулярніший. Усі бисквіти я подрібнила в крихту за допомогою подрібнювача, але це зовсім не обов'язково. Якщо бисквіт достатньо м'який, його можна просто перетерти руками. Для трайфлів нам не потрібна ідеальна структура. Навпаки, невеликі шматочки можуть зробити десерт навіть цікавішим. Для подачі використовую звичайні пластикові стаканчики для десертів. І саме зараз починається найцікавіше. Будемо збирати наші трайфли. Перший шар – крихта. У мене це приблизно 30 грамів. Але орієнтуйтесь насамперед на розмір свого стаканчика і бажану висоту шарів. Після цього додаємо просочення. І тут хочу поділитися власною помилкою. Для цього десерту я використовувала приблизно 10 грамів сиропу. І вже після дегустації зрозуміла, що можна було дати трохи більше. Тому, якщо хочете максимально соковитий результат, не бійтеся додавати просочення. Головне, не перестарайтеся. Якщо сиропу буде занадто багато, він почне збиратися на дні стаканчика, і шари втратять свою красиву структуру. А якщо його буде замало, десерт буде суховатим. Тому тут важливо знайти золоту середину. Наступний шар – крем. Для шпинатного, горіхового та червоного оксамиту я використовую вершковий крем-чіз, приблизно по 40 грамів на шар. Він легкий, ніжний і добре поєднується практично з будь-якими начинками. А для шоколадного трайфля я вирішила зробити шоколадний крем-чіз. На мій смак він ідеально підсилює шоколадний аромат бисквіту. І саме цей варіант особливо подобається любителям класичних шоколадних десертів. Тепер додаємо той самий смаковий акцент, який робить кожен трайфл унікальним. Для шпинатного бисквіту та червоного оксамиту я використовую полуничне конфі. Додаю його приблизно по 40 грамів. Мені дуже подобається це поєднання. Яскравий зелений колір шпинатного бисквіту, насичений червоний колір конфі або червоний оксамит із полуницею. Через прозорий стаканчик усе виглядає дуже ефектно. А легка ягідна кислинка чудово балансує солодкість крему. Для шоколадного та горіхового варіантів беру карамель із горіхами. Це вже зовсім інший настрій. Класичний снікерс. Хто ж його не любить? Саме такі десерти часто подобаються дорослим гостям. І якщо чесно, один із цих 2 варіантів
зазвичай зникає зі столом найшвидше. Наприкінці скажу, який саме. Тепер повторюємо шари ще раз. Бисквіт, просочення, крем. Кількість шарів може бути різною. Тут все залежить від вашої фантазії, посуду та наявних інгредієнтів. Кожен шар злегка притрамбовуємо. Для цього можна використати ложку, маленький стаканчик або будь-який інший зручний предмет. Цей простий крок дуже впливає на зовнішній вигляд готового десерту. Чим рівніші шари, тим гарніше виглядає трайфл. Особливо, якщо подавати його в прозорому посуді. Подивіться, наскільки акуратніше виглядають шари після легкого вирівнювання. Саме такі дрібниці створюють той самий ефект кондитерської вітрини. Ну і найприємніший етап – декорування. Зверху робимо красиву шапочку з крему. У мене це масляний крем-чіз. Він добре тримає форму і дозволяє швидко створити охайне оформлення. А далі можна підключати фантазію, додати полуницю, шоколад, горіхи, посипку, шоколадну крихту або залишити все максимально лаконічним. Іноді саме найпростіший декор виглядає найелегантніше. І ось результат. 4 абсолютно різні трайфли, кожен зі своїм характером. Шпинатний і червоний оксамит із полуничним конфі, горіховий із карамеллю, шоколадний із шоколадним кремом і карамеллю. І все це можна приготувати буквально за короткий час. Саме тому я люблю трайфи. Вони чудово підходять для кенді-барів, для сімейних свят, для дитячих днів народження або просто для ситуацій, коли хочеться потішити близьких красивим десертом без багатогодинної роботи на кухні. І, до речі, обіцяла розповісти, який десерт у мене найчастіше зникає першим. Найчастіше гості обирають шоколадний варіант, хоча горіховий відстає зовсім не набагато. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, який із цих 4 трайфлів ви б спробували першим – шпинатний, червоний оксамит, горіховий чи шоколадний. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою та підписуйтесь на канал. Тут ми регулярно готуємо прості десерти, красиві торти та ділимося кондитерськими секретами. А ще напишіть, чи хотіли б ви побачити окреме відео про шпинатний бисквіт, тому що для багатьох поєднання слів «шпинат» і «десерт» звучить дуже незвично. Мені подобається використовувати його природний колір і цікаві можливості в кондитерській справі. А я бажаю вам гарного настрою і смачних десертів. І пам'ятайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!